Збирати з повнолітніх мешканців на засадах добровільного самооподаткування 1 гривню на рік для фінансування благоустрою цвинтарів і місць масових поховань у Тернополі вирішили самі тернополяни. Міський референдум, що засвідчив це, відбувся 29 березня 1998 року. Відтоді купівельна спроможність гривні і бажання тернополян здати її впали, кажуть і комунальники, і влада. У 98-99 році після референдуму за 66 тисяч, які ми перший рік зібрали, заасфальтували всі дороги в Підгородньому, на тому першому участку. Другий рік ми зібрали 55 тисяч. То ми зрізали дерева аварійні за них, асфальтували дороги тут на Миколинецькому, виготовляли пам'ятники для одиноких і малозабезпечених, то що в Підгородньому стоять баски і цей, то воно щось дало. А от зараз вже зійшло, після того, як податкова перекинула то все в міськраду і не курірує збирання тих грошей, то збирається 20, а в цьому році 16 тисяч. Така сума – це мізер, бідкаються комунальники і наводять розрахунки. Коли тільки запровадили збір 1 гривні на благоустрій цвинтарів, то зрізати величезний ясень обходилося у 340 гривень. Тепер це коштує 6 тисяч гривень. Бо екран подорожчав, і автовежа, і пальне, і мінімальна зарплатня зросла. Відтак, каже Зіновій Шумський, за зібрані торік 16 тисяч гривень можна зрізати аж 4 старих дерева. Міська влада каже, що самі тернополяни звертаються до неї, аби розмір добровільного збору став більшим за 1 гривню. Є зараз чимало звернень підняти цей розмір плати, тому що це сума, яка сьогодні вже нічого не коштує, вона повністю знівельована, і за рахунок цього покращити обслуговування масових поховань і кладовищ. Для того, щоб ці речі зробити, нам необхідно спочатку довідатися думку більшості тернополян, тому на сайті міської ради висить опитування, де ми задали запитання, як ви дивитеся на те, щоб підняти цю плату. Наразі результати цього опитування засвідчують, більшість тернополян сплачувати більше не проти. Так само кажуть і тернополяни, яких ми зустріли на Миколинецькому цвинтарі. Можна трошки більше дати. Ну от ви скільки готові були б давати в рік? Ну не знаю, там 5 гривень. Я за. А що мені гривню жалко? А більше дали б? А що не дав? Скільки, наприклад? Ну, скільки? Я там в рік? Так. А я звідки знаю? Чи я ще рік проживу? Ну, от так, щоб не шкода. Не знаю, я звідки знаю, що не шкода. Ну, я можу і 100 дати. Ну, дивлячись, до скількох піднімуть. Якщо піднімуть там до 10, я думаю, що це буде трохи вже забагато. Але десь гривень 3-5, я думаю, що це нормально. В рік могло би бути? Ну, на рік це зовсім небагато. Комунальники зізнаються, гроші, які надходять із міського бюджету Тернополя на утримання цвинтарів, замало і кажуть про 10 гривень добровільного збору. Якби було працездатного, як ми планували в перших роках, 150 тисяч населення, ну всі би не здали, ми розраховували, що буде 100 тисяч, але зібрали 66. І тут, якби зараз 100 тисяч населення здало по 10 гривень, то вже відповідна сума, вже можна якісь роботи провести. Однак, аби збільшити суму добровільного збору тернополян, треба провести загальноміський референдум, бо попередній затвердив саме 1 гривню. Вдасться ж провести такий референдум у Тернополі не найближчим часом, визнає міський голова. Принаймні, не 28 жовтня точно. Оскільки є роз'яснення Центральної виборчої комісії, що заборонено проводити будь-які інші референдуми і опитування одночасно з вибором до Верховної Ради, тому під час цих виборів це буде робити неможливо, тому що передбачено, що для цього референдуму мають бути окремі окружні комісії, окремі місця для опитувань, для голосування. Тому єдиний варіант, якщо це можна доробити, згідно законодавства, то виключно при проведенні якихось наступних місцевих виборів.